Фура на узбіччі. Вже кілька днів на трасі Київ-Чоп не можуть підняти вантажівку, яка перекинулась та злетіла з дороги. Водій, громадянин Сербії, не впорався з керуванням на слизькій дорозі ще у неділю. Оскільки автівка завантажена яблуками, підняти її не так легко. Зараз водій очікує на допомогу по розвантаженню авто, лише згодом вантажівку зможуть поставити на колеса.